просыпайся, да? Христина зі своїм дворічним сином Левом кожен день починає з прогулянки у сквері Олександра Усачова. Ми дуже задоволені, нам дуже подобається. Тут неймовірно гарно. Все дуже охайно. Сьогодні у сквері кипить робота. Тут готують зелені насадження до зими. Обрізають кущі лаванди, підв'язують туї та декоративні хвойні. Це робиться, аби кущі не розвалились від ваги снігу. А ще додають калійно-фосфорні добрива в газони, щоб подбати про зимостійкість і імунітет рослин. На всіх наших територіях ми обробляємо дерева інсектицидами, підкармлюємо, щоб взимку всі наші рослини, дерева, кущі, квіти були підкормлені, мали мікроелементи, щоб спокійно пережити холоди. В парку Сагайдак працівники власними силами роблять пішохідну доріжку в зеленій зоні. Її протяжність становитиме 55 метрів, ширина – 2,5 метрів. В цьому парку дуже високий рівень ґрунтових вод, тому навесні, коли річка Дніпро розливається, мешканцям міста не зовсім зручно гуляти даним парком. Креативні працівники комунального підприємства вирішили своїми силами зробити таку новеньку доріжку. Роботи розпочали 2 тижні тому. Їх завершать до кінця наступного тижня.